запрацював 10 червня 2021 року, встановив нові правила обліку трудової діяльності працівника. Зникла схема з існуванням паперової книжки, куди кадровики та роботодавці записують прийом та звільнення відповідно застрахована особа з роботи. Надалі такі відомості повинні опинятися в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб. Отже, з 10.06.2021 року всі роботодавці повинні подавати до реєстру застрахованих осіб відомості з паперових трудових книжок про трудову діяльність своїх працівників. Протягом п'ятирічного перехідного періоду дозволено паралельне використання паперової трудової книжки та електронної форми відомостей про трудову діяльність.